плюс 100 ліжкомісць. На Прикарпатті готуються госпіталізувати більшу кількість дітей, хворих на ковід. Статистика захворюваності останніх тижнів засвідчує, нинішній штам інфекційної недуги швидко поширюється серед наймолодших краян. Нині у лікарнях перебувають понад 150 юних пацієнтів. Зайнято понад 70% ліжкомісць. На завтрашній день, думаю, що ми вже всі такі технічні речі по меддаті, по ресурсу той, який фіксує госпіталізації захворювань і все інше. Ми це врадуємо, на завтрашній чи післязавтрашній день буде у нас 339 ліжок. Загалом в області хворих на ковід дітей приймають 8 лікувальних закладів. У пульмонологічному відділенні ОДКЛ з підтвердженим ПЛР-тестом 54 пацієнти. Дирекція каже, це здебільшого наймолодші пацієнти віком до 4 років. А найскладнішого лікування потребують немовлята. Переважно хворіють родинами. Якщо мама, якщо дитина захворіла, то зазвичай і мама хвора. Замінити маму, яка годує грудним молоком, іншим членам родини, яка би доглядала за дитиною неможливо, тому що вона годує грудним молоком і потребує також уваги, потребує лікування і зачасту не вистачає медичного персоналу, який б доставляв всі ці умови. Однак спільно працівники разом з батьками стараємося працювати в користь для наших дітей та їх швидкого одужання. Висока температура, яка не знижується, блювота та слабкість у м'язах – це головні симптоми, при яких варто звертатися за медичною допомогою, нагадують лікарі. Кажуть, перше правило для батьків – не панікувати. При незначному підвищенні температури дитині варто давати жарознижуючі ліки та багато рідини. Якщо у дитини температура тіла не збивається, навпаки, наростає, дитина різко стає кволою, в'ялою, відмовляється від пиття та їди, з'являються болі в животику, може бути невпинна блювота, понос, рідкий стілець. І ми бачимо, що дитина зневоднюється, потрібно звернутися на стаціонарне лікування. Адже такі діти потребують інфузійної терапії. Спеціалізацію здійснюють також Косівська лікарня, Городенківська лікарня, Франківська обласна дитяча лікарня, Коломийська ЦРЛ, Коломийська інфекційна лікарня, Калуська міська лікарня, Івано-Франківська центральна міська лікарня. За минулу добу коронавірус діагностували у 91 маленького прикарпатця. Кожного шостого довелося госпіталізувати. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.